Вас вітає передача «Унікальна Україна» та її ведучий Ярко. І ми запрошуємо вас у чергову мандрівку в край тисячі озер. Почекайте, не вимикайте телевізор, ніяк у Фінляндію ми не їдемо. Сьогодні мандрівка чарівним краєм – північ Волинської області, Полісся. Волинське Полісся – верхів'я найбільшої притоки Дніпра – Прип'яті. Регіон, для якого характерні низинний рельєф, величезні площі вкриті лісами, дуже багато заболочених ділянок, звідки вода поступає в сотні річок та озер. Доїхати зі столиці найпростіше міжнародною трасою М-07 – Варшавкою. На межі області перетинаємо річку Стир – одну з найпотужніших водних артерій регіону. Це міст через річку Стир. Як по річці, так і по самому мосту проходить межа між Волинською та Рівненською областю. На мою думку, вона проходить саме тут, оскільки волиняни свою частину моста пофарбували, а рівненці – ні. Ну не прийнято в нас в Україні за свої гроші сусідові паркан фарбувати. Трохи вище по течії – величезні випарники Рівненської АЕС. Колись її планували спорудити зовсім в іншому місці – на березі найбільшого із шацьких озер – Світязя. Незважаючи на те, що унікальне озеро – заповідна територія та улюблене місце відпочинку тисяч людей. Так вирішило мудре партійне керівництво. Дивно, але навіть тоді, в часи тоталітарного режиму, зусиллями громадськості вдалося унікальну природу Світязя врятувати. Їдемо далі на захід. Поблизу райцентру Маневичі біля села Оконськ робимо зупинку. Тут можна побачити рідкісне природне явище. Потужні джерела, що б'ють на дні озер. Такі джерела, як правило, починають фонтанувати у невеликих заглибинах, поступово заповнюючи їх водою. Утворена водна гладь, наче блакитне вікно посеред поля. Звідси й назва джерел – Оконські. Тут періодично, тобто в одному місці, то в іншому місці, починали бити джерела. От. І одне з цих джерел, значить, звалося під хатою. Так? І що тільки господарі не робили, щоб все-таки забити його, зупинити, течію води так і не вдалося. І через це цю хату просто довелося, значить, розібрати і перенести на інше місце. Як згадка про це, залишились ось ці джерела. Прекрасно. Джерела, які є пам'ятником природи республіканського значення. Спочатку ми мали намір скупатись в озерці, та коли дізналися, що температура води 7 градусів, навіть у літню спеку, то одразу ж охололи. Зате для пстругів така вода дуже комфортна. До того ж, вона ідеально чиста. Тому тут і функціонує невелике форелеве господарство. Риба, мабуть, вирішила, що ми будемо її годувати. І буквально летить на камеру. Добре, що хоч оператор не послизнувся. Маневичі. Центр найбільшого в області району і одночасно невелике селище міського типу. Виникло в кінці 19 століття під час будівництва Поліської залізниці. Власне, спочатку виникла станція, яка отримала назву від найближчого села. Коли поблизу станції виросло поселення, воно теж стало називатись Маневичами. Вийшло так, наче один населений пункт подарував назву другому. Сьогодні Маневичі – містечко з населенням близько 10 тисяч мешканців. Єдине в Україні, де діють три державні і один міжгосподарський лісгоспи. Адже ліс – найбільше багатство цього краю. Сьогодні на Волині в структурі лісового господарства Волинського управління 500 000 гектарів лісу. Кожен четвертий гектар – заповідний. В структуру Волинського обласного управління входить і Черемський природний заповідник, в якому знаходимося ми сьогодні. Черемський природний заповідник – перший заповідник на Волині і один з наймолодших в Україні. Тут охороняються рідкісні водно-болотні угіддя міжнародного значення. Болота, які ще за Польщі планувалось осушити, врятувало те, що дороги тут практично непрохідні. І освоїти цю ізольовану від цивілізації територію так і не вдалося. Тому зберегли значні масиви незайманого лісу, болота, а разом з ними унікальні представники флори і фауни.
Яремський заповідник – один з наймолодших в Україні. Він створений у 2001 році. І спочатку, коли він створювався, вважали, що немає тут взагалі багато рідкісних видів, але виявилось, що їх вже зараз нараховується 36 видів рослин, занесених до Червоної книги, та 41 вид тварин, занесених до Червоної книги. Ось, наприклад, реліктовий вид Шейхцерія болотна. Пам'ятка природи місцевого значення – віковий дуб. Завтовшки у 4, та ні, всі 5 обхватів. Кажуть, як не влізу, то більше не пустять. Головне, щоб живіт прийшов. До рельєфу цієї ділянки добре приклався льодовик. Саме він сформував таку хвилясту поверхню. На гребені одного з таких пагорбів – найвища точка заповідника. Тут же сконструювали спостережну вежу. З неї чудово видно Черемське болото, посередині якого знаходиться одноіменне озеро. В його північній частині – острів зі старим лісом, де на вікових деревах звили гнізда хижі птахи. Тут їх точно ніхто не потурбує. Прохід по болоту відомий лише працівникам заповідника. Крок вправо, крок вліво, і вас ніколи не знайдуть, адже під тонким шаром дерну – трясовина. Я довго так не буду робити, бо дійсно провалюся. Жарти жартами. Ну тут вікон таких класичних, як в Сибіру, не лишилося, вони позаростали, але можна провалитися, якщо дуже захотіти, або не знаєш стежки. Так що на болото без провідника не бажано. В роки війни ці болота та непрохідні хащі стали притулком для партизанів. Тим, котрі воювали за родину, за Сталіна, споруджено меморіал. Про те, що були й такі, хто воював за незалежну Україну, нагадує хіба що сумна історія села, якого вже немає на карті. До Другої світової війни на цьому місці, ну не зовсім буквально на цьому місці, а скільки око сягає вправо, вліво, до самого лісу, було село Грива. Тут жили люди, ходили на роботу, по неділях до церкви, народжували дітей. Коли закінчувалась Друга світова війна, по цій місцині пройшлись радянські танки. Від села практично нічого не залишилось. А після війни всіх жителів, які тут ще були живі, просто виселили звідси в Сибір. Наразі тут немає нічого. На старому сільському кладовищі свіжі могили з'являються і зараз. Старожили, розкидані долею по світу, пишуть у своїх заповітах: «Поховайте у рідному селі». Далі їдемо на північ, до регіонального ландшафтного парку «Прип'ять-Стохід». Утворений лише в 1995 році, він утримується на кошти, не повірите, Франкфуртського зоологічного товариства. За ці ж кошти придбано і будиночок для приїжджих – дерев'яне поліське житло. Тут можуть заночувати науковці.